Погрози, маніпуляції і шантаж – традиційні інструменти Кремля. Яку відповідь готує Захід? Запитаємо у Руслана Осипенка, економіста-міжнародника. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас. Доброго ранку. Отже, Кремль відкрито вимагає від Заходу зняти санкції, аби налагодити постачання газу до ЄС. Це вже прямий шантаж. І попри все, залежність від їхнього ресурсу досі наявна, досі вона є. Чи не піде Захід на поступки заради власних інтересів? І ще одне питання – це де межа Росії? На що вони готові заради цієї війни? Та яка їхня, ну, кінцева мета, чи якось так? Ну, кінцева мета, безперечно, це підкорити, так би мовити, Європу. Вони хотіли б, щоб Європа повністю була залежна від Росії. Але їм це не вдасться однозначно. І ми бачимо, як вони використовують цей інструмент шантажу. Вони змушені спалювати свій газ для того, щоб не давати Європі і тиснути на ціни, на цінову політику в Європі. От. Але стратегічні рішення, які прийняла Європа, вони говорять про те, що вона буде рухатися від російських дешевих енергоносіїв. 300 мільярдів євро, які Єврокомісія виділяє на диверсифікацію джерел, шляхів постачання, на збільшення відновлюваної енергетики частки в загальному балансі, говорить про те, що за 3-5 років Європа взагалі відмовиться від російських енергоносіїв. Так що це останній шанс і останній раз, коли Росія може шантажувати Європу і Україну в тому числі. Американський історик Тімоті Снайдер, я думаю, він вам знайомий, вважає, що ця війна – це війна поколінь. Мовляв, старе покоління тих, кому за 70 з російського боку, бореться тут, в Україні, з новим поколінням тих, кому 40 і менше. А чи європейська ситуація з газом? Лише ситуація з газом. Адже ми знаємо, що старі, ну, скажімо, назвемо їх так, старі політики Європи, такі як, ну, наприклад, Герхард Шрьодер чи, наприклад, Ангела Меркель, вони були тісно пов'язані, скажу так, з Росією. Чи не позбавляється Європа і цієї залежності? Залежності, ну, я би сказав, корупційною, але це моя думка. Саме так. Цей процес триває і в Європі. Подивіться, навіть в Німеччині локомотиві фактично Європейського Союзу всередині коаліції, яка перемогла, йде дискусія поколінь. Дискусія між старими політиками, між канцлером і міністром закордонних справ. Це яскраві представники різних поколінь. Старе покоління намагається залишити все, чи хотіло б повернутися до business as usual з Росією і вести справи, як вони вели, коли отримували дешеві енергоносії, передавали технології, вкладували інвестиції в Росію, натомість потім продавали свої товари і повертали кошти з Росії. І робили свою політичну кар'єру на цьому. І нові політики молоді, які кажуть, що є принципи, є цінності в Європі, і заради цих цінностей і заради цих інтересів ми маємо їх відстоювати. От у них дискусія, вона виливається потім давати, не давати зброю Україні, підтримувати, не підтримувати Україну. Ми бачимо ці дискусії навіть всередині європейських країн. Але майбутнє завжди перемагає минуле. І от якщо говорити про майбутнє, про, ну, кадрові зміни, вже, ну, ближче нема куди, як приклад кадрової зміни у Британії. Там змінився прем'єр на прем'єрку, але на тлі, ну, майже безпрецедентної економічної кризи, небувалого зростання цін. Яку роль для економіки Британії зараз відіграє війна в Україні? Адже ми розуміємо, що за попереднього прем'єра Бориса Джонсона Британія надавала нам теж безпрецедентну підтримку. І чи не варто зараз чекати зменшення підтримки? Ні, тому що Британія, ну, кардинально відрізняється від країн континентальної Європи. Тому і відбувся Брекзит, насправді. Тому що країни навіть влаштовані по-різному. Якщо континентальна Європа – це німецьке право, це держава зверху, інтереси людини знизу, то Британія, ну, умовно кажучи, якщо так можна сказати, то Британія – це зовсім інше. Інтереси людини зверху, потім держава. Тобто це держава вільних людей. І в
вона так само і діє впродовж історії. Подивіться, Друга світова війна, вся континентальна Європа вже поглинули гітлерівські війська. Єдина Британія, яка пручається і фактично очолила оцей фронт спротиву, да, прихистила і польський спротив, прихистила і французький спротив, і потім звідти пішов зворотнє звільнення фактично Європи. Тому британці, а вони традиціоналісти, вони більше консерватори, вони схильні до збереження своїх традицій і цінностей. Тому, якщо вони сказали, що вони будуть підтримувати Україну, вони вже від цього не відмовляться. Це їх сутність. Вони будуть боротися і захищати таких самих вільних людей, для яких свобода – це найголовніша цінність у житті, а для українців – це найголовніша цінність. Вони побачили, знаєте, як споріднену душу. Тому вони будуть захищати Україну і підтримувати, навіть якщо будуть відмовлятися деякі країни континентальної Європи від підтримки. Ну, а тим часом Володимир Зеленський закликав американський бізнес інвестувати в Україну. Ми всі це бачили. А зробив це під час відкриття Нью-Йоркської фондової біржі. І президент оголосив старт великої інформаційної кампанії залучення інвестицій. Вона називається «Advantage Ukraine». Наскільки Україна зараз може бути інвестиційно привабливою, адже йде війна? Ну і якщо може, то які країни і галузі можуть бути найбільш цікаві? Які країни з одного боку, так, і галузі тут, в Україні? Справа в тому, що бізнес трошки по-іншому дивиться на кризові явища, а бізнес завжди розглядає їх як можливість. З іншого боку, це завжди можливість. Якщо у вас фактично зруйнована інфраструктура, це можливість великих компаній зайти відновити цю інфраструктуру, а компанії, які постачають там обладнання, постачати це обладнання. Тому це можливість для них. І бізнес розуміє, що якщо вони зараз під час війни не зайдуть і не захоплять якісь в гарному сенсі сектори економіки України, то потім, коли вже буде мирний час і коли вже тут буде все розподілено, будь-якій компанії, будь-якому бізнесу дуже важко буде потрапити на цей ринок. А ринок буде перспективним, тому що Україна стає фактично регіональним лідером в плані політики, в плані економіки, тому що вона бурхливо буде розвиватися, вона змушена буде відновлювати свою інфраструктуру, налагоджувати економіку, енергетику свою, і тут багато відкривається для бізнесу перспектив. Тому я думаю, що заклик своєчасний президента, і бізнес це розуміє, що треба заходити, шукати можливості вже зараз, налагоджувати зв'язки з місцевим бізнесом і щось, ну, і робити якийсь бізнес зараз саме під час війни. Пане Руслане, зараз багато говорять про те, що Україна стає чи вже стала лідером, за різними версіями, різні варіанти. А скажіть, будь ласка, щойно ви говорили про те, що Україна стане лідером, я так розумію, в інвестиціях, лише через те, що в нас тут все зараз, ну, чи половина розвалена, і треба буде це щось відновлювати. Чи, можливо, лідерство, на вашу думку, проявляється ще в якихось нематеріальних речах? Лідерство проявляється, безперечно, і це в першу чергу, не в матеріальних речах. Як я сказав раніше, бажання жити вільними українців і готовність захищати ці принципи і ці цінності – це є моральне лідерство, як мінімум, в регіоні Центральної Східної Європи. Але можна навіть сказати і передбачити, що навіть у світі, тому що Україна єдина піднялася зброєю в руках на захист цих цінностей. Тому вона є на сьогодні моральним лідером демократичного світу. Ну і відтак останнє питання. Якщо так говорити, так, якщо дійсно, я так само вважаю, як і ви, Україна – країна вільних людей, Британія – країна вільних людей, або країна, де воля людини цінується найвище, як ви самі сказали. Чи припускаєте ви ту можливість, яку деякі передрікають? А саме, організацію по війні вже осі США, Британія, Балтія, Україна і, можливо, Польща. Абсолютно. Я думаю, що цей проект буде втілений в життя. Тому що якраз Ліз Трас була ініціатором цього проекту, коли ще була міністром закордонних справ. І цей проект, він в інтересах як України, так і Сполучених Штатів, так і Великобританії, Польщі, фактично всіх, кого перерахували, є свої інтереси.
Британія відновлюється геополітично, стає лідером фактично навіть не в рамках Європи, а в глобальному сенсі. Україна стає регіональним лідером. Країни Балтики і Польща фактично утворюють союз від Балтики до Чорного моря, з одного боку закриваючи оцю навалу від зі сходу російських цінностей, перекриваючи ці цінності, а з іншого боку оця дуга, так звана Балто-Чорноморська, вона буде впливати з країн, вона буде впливати на країни континентальної Європи, тобто перерозподілюючи вплив всередині самої континентальної Європи. Він буде зміщатися від Західної Європи до Східної Європи. Там буде лідерство. Пане Руслане, я вам дуже дякую за цю розмову. Здавалося б, звичайне включення переросло, ну, набуло якихось дуже цікавих поворотів. Це Руслан Осипенко, економіст-міжнародник у нас на зв'язку. Пане Руслане, я зичу вам гарного дня. Дякую ще раз. На все добре. Дякую навзаєм.